Нам дуже приємно сьогодні бути тут. Далеко відомо, але відчувати себе вдома. Такого прийому, як сьогодні, рідко побачиш. Тому аплодисменти організаторам. Нам все дуже-дуже подобається. Це дуже кльово. Це люди, які роблять це все для вас поза сценою. Ми їх не бачимо, але це дуже круто. Сьогодні буде класно. Нам сьогодні буде класно. Ми зробимо для цього все. А ви? Вітаю вас в Нідерландах і дуже вам дякую, що ви знайшли час для того, щоб ми могли поспілкуватися. У вас дуже напружений графік, сьогодні у вас Гага. Далі. Так, завтра Лісабона і ще Барселона, це такий виїзд. Ми вже закінчуємо наш тур «Залізною ластівкою», дуже приємно, що це саме європейські концерти. Як писався альбом? Що ви відчували в цей момент і чому саме така назва цього альбому? Це вже третій повноцінний великий наш альбом. І я ніколи не пишу пісні якось спеціально, чи вони мені приходять. І я саме такі пісні вважаю справжніми, коли ти їх не висиджуєш. Тому ці пісні вони народжувалися просто самі по собі, як хотіли. І вони просто про те, що відчуває жінка. Це не обов'язково автобіографічні пісні, зовсім ні. Там є досить сумні пісні, які до мене не мають відношення як до моєї долі. Але я дуже вмію, мені здається, думати, як інші, так, жінки, відчувати, як інші жінки, думати, як вони, а як я б на їх місці. І, в принципі, це альбом про жінку, про її космос. «Залізна ластівка» — це, в принципі, і є образ сильної жінки, як для мене. Назва гурту. Теж, як народжувалася назва гурту, і там я читала одне з ваших інтерв'ю, коли говорили, що Фейсбук фактично народив цю назву. У нас було кілька назв, досить смішних. Одна з них була «Планета Поні» як варіант. Був варіант «Хардкіс». Ми розіслали по своїм друзям питання, яка їм подобається назва. Я дуже рада, що вони всі обрали «Хардкіс», тому що зараз «Планетою Поні» я нас не уявляю. Де ви берете сили на таку кількість виступів? Я намагаюся акумулювати ці сили і не розпилюватися там на репетиції впродовж дня. Я намагаюся бути спокійною, сконцентрованою. Організатори багато думають, що я просто така холодна і трохи там в собі. Але насправді я просто концентрую сили, аби їх віддати ввечері на концерті. А потім знову згасаю, ніби свічка, і так до наступного виступу. У вас пісні англійською мовою і українською мовою. І раніше казали, що більше англійськомовних пісень. Ага. Зараз дуже багато українських пісень. Так. Зараз ви більше налаштовуєтеся на українські пісні, чи воно просто зараз збалансовано? Воно збалансовано. Навіть у «Залізній ластівці» це не суто україномовний альбом, там є англомовні пісень, дуже багато досить. Але мені вдалося написати ряд вдалих україномовних пісень. Насправді українською писати набагато важче, ніж англійською, тому що кожен розуміє кожне слово, тому що фрази більш там, слова більш великі, більш довші, ніж англійською мовою. Якось це я до цього йшла, я цьому вчилася на своїх помилках, практика. І нарешті в мене вийшло. Як бачимо, «Залізна ластівка» була сприйнято дуже класно людьми. І, в принципі, я бачу різницю, як люди сприймають україномовні пісні, наскільки глибше, наскільки вони краще їх запам'ятовують, наскільки віддача більша. Довгий час думали і на землі.
дізнаємося, що ви іноземний гурт, ага. Питалися, з якої країни. Да. У вас є відчуття, що ви стали, можливо, спочатку такою, от, зайняли нішу, яку намагаються дуже швидко зайняти саме от в Європі, за кордоном, а вже потім вдома? Чи навпаки було, от, по вашим відчуттям? Ну, було таке, що до нас прислухалися, тому що про нас там написали за кордоном, чи зняли якесь відео за кордоном. Ну, є таке із серії, ой, там про них знають за кордоном, а послухаємо, вони ж наші. Це дало нам дійсно якийсь такий поштовх, але все ж таки ми, ну, набагато популярніші в Україні, і ми цим пишаємося, і ми над цим працюємо. Це наша публіка основна все одно. Ви філолог за освітою. Так. І як у вас так змінювалося? Ви були, здається, ще й журналістом якийсь час? Ну, я пробувала себе у різних професіях, і це була просто студентська така хобі, скоріш так. Коли ви зрозуміли, що ви насправді співачка, і ви маєте йти на сцену, і от як ви вже у той момент, коли ви зрозуміли, що все, він є баланс, і ви співачка, і вас вже знають, і ви вже знаєте, який ви маєте стиль, образ? Ну, співачкою я знала, що я є і буду з 3 років, я на сцені, і це було як, ну, само собою зрозуміло щось. А стабільність якусь ми отримали, звичайно, в хардкіз вже, і не одразу, десь через 2-3 роки нашої плідної праці ми вже зрозуміли, що так, ми потрібні. Для вас ваша пісня, яка найособливіша і така вистраждана, можливо, чи найособливіше народження, якої було? Ну, я пишаюся тим, що в нас там кілька хітів. Пишаюся, що ми не зупинилися на пісні «Make Up», наш розвиток, а з'явилася пісня «Stones» після цього, і «Helpless», і «Журавлі», і зараз «Коханці» набирають мільйони переглядів аудіо цієї пісні в YouTube. Це насправді, ну, велике досягнення для артиста, що з'являються нові хіти, які люблять люди, тому що найбільше горе, коли в тебе один хіт і все. Це просто найжахливіше, що може бути. Ваші образи, над ними працюють стилісти. Угу. А який би образ ви, можливо, б собі ніколи там не дозволили, чи, можливо, б чоловік був би проти? Ну, в мене вже були, ну, такі різні образи. Ну, я думаю, що, ну, суцільне оголення я б собі точно не дозволила. Ну, тому що, ну, не потрібне. А так були різні, від чорних, демонічних до ангельських. Це залежить від альбому? Це залежить від пісні, від концерту, від напрямку, від атмосфери, від концертного залу, як він виглядає. Ну, тобто ми намагаємося від настрою. Ваш образ сьогодні – це образ такої сильної, звабливої жінки? Так, мені хотілося сьогодні бути трохи звабливою, ніби вдягнутою, але привабливою, знаєте. Ну, я і веду себе по-різному в кожному з образів. Сьогодні я була такою. Як у вас відбувається от ваше життя в якийсь вільний час? Він взагалі є у цей вільний час? Як ви його любите проводити? Він є. Зараз ми його проводимо на будівництві. Ми закінчуємо будівництво нашого дому. І це і робота з одного боку, але це і кайф. Ми вже приступили до дизайнерських якихось моментів, вже оберемо посуд, білизну, тобто те, що вже мені як жінці цікаво і приємно робити. А якщо про вільний час ми говоримо, то це, звичайно, сім'я, і це дитина, і це весь час з моїм сином. Вас найбільше надихає от родина, от коли народжується музика?
Мене надихає будь-що. Причому це можуть бути якісь зовсім прості, буденні, незвичайні речі. Моє фортепіано, воно знаходиться навпроти вікна. І я просто дивлюся в вікно, я там бачу якусь ситуацію, або просто погода, або буча, або почути якась історія. Тобто життя саме, воно надихає. Як воно працювати з чоловіком і жити з чоловіком одночасно? Це цікаво, і я вже не уявляю, як це може бути інакше. У нас дуже багато тем одразу для обговорення спільних. І інколи ми себе, звичайно, зупиняємо, що досить про роботу, давай про особисте, давай там про друзів, я не знаю, про що не. Але все одно нас повертає до роботи, тому що, в принципі, ми обоє не сприймаємо це як роботу. Це наше улюблене заняття, це те, чим ми живемо. Коли ви були на сцені, видно ваш тандем з чоловіком, ви навіть поглядом один одного розумієте. І про що ваша музика? Ви її створюєте разом. Як би ви охарактеризували, про що вона, ваші пісні? Що хочете сказати світу? Важко бути новаторами. Хочеться співати чесні пісні, які йдуть від серця, і бути при цьому небанальними. Робити при цьому мистецтво, як музикально, так і візуально. Поєднувати непоєднуване. В принципі, про це і є «Hard Kiss».